зуби. Або формуватися з нуля. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру політичних досліджень ПЕНТА, з нами на зв'язку. Пане Володимире, добрий день. Я дякую, що ви доєднуєтесь, що чуєте добре нас. Добрий день, я вас чую. Пане Володимире, ми говоримо про історію, яку вчора надвечір запустив в інформаційний простір Арсен Аваков. Я думаю, ви бачили, знаєте про що, про інтерв'ю Арестовича 2016 року. Ви бачите тут політики більше, аніж насправді історії в тому відео? Я б не перебільшував значення цієї перепалки між Аваковим і Арестовичем. Безумовно, те, що я чув перед цим, Аваков нагадує про себе. Арестович сам про це написав, що таким чином Аваков фіксує своє повернення на початку політичного сезону. Ну, можна згадати ще фотосесію під час форуму ЄС, Ялтинської європейської стратегії. Це нормально. Арсен Борисович взяв паузу, відпочив, зараз повертається. Але зверніть увагу на зміст і контекст його заяв. Підчеркнута лояльність, підкреслена лояльність президенту. Жодного кривого слова проти президента. Навпаки, демонстрація. Пане президенте, я за вас, я вас підтримую, але навколо вас є погані люди. Да. Ну, але коли говорити на правду, пане Володимире, то кажуть, що абсолютно нормально розійшлися Аваков і Зеленський, що вони зберегли оці відносини теплі, безхмарні, як казав президент, про зустріч з Байденом. Дивіться. Ну, тобто це абсолютно може нормально. Я не впевнений, ну, я не знаю, зберегли чи не зберегли. Я припускаю, що навряд чи зараз Арсен Борисович останнім часом спілкується з президентом. Тому термін «зберегли відносини», ну, на мій погляд, не зовсім коректно відображає реальність. Але заява Авакова свідчить. Аваков не хоче сваритися з президентом. І він демонструє лояльність президенту. Але чому атакує Арестовича? Тому що Арестович – слабке місце. І Арестович робить, і раніше робив там багато чого неоднозначного. До речі, тут я нагадаю, відео 16-го року, воно стосується періоду, коли сам Арестович казав, що він був парахаботом. Я про це тільки зазначила, так. Так, ну я не чув, але да. Тут такий цікавий момент. Але я так припускаю, що Аваков в даному випадку демонструє, що він не сприймає, критично ставиться до частини оточення президента. І ризикну припустити, він б'є в Арестовича, а циліться в іншу людину. Угу. Не буду згадувати. Все, я зрозуміла. Ваш натяк, про що ви говорите. Ви хочете сказати, що він може претендувати і має амбіції на ту посаду? Я так думаю, що ви натякаєте на керівниковську посаду. Зараз про наслідки. Зараз про наслідки. Угу. Так от, враховуючи всю нинішню ситуацію, я з великою вірогідністю можу сказати, ніхто не буде звільняти Арестовича за проханням чи за натяками, звинуваченнями Авакова. Не будуть звільняти. От я знаю, що заява Арестовича не подобається деяким урядовцям, деяким членам президентської команди. Вони про це прямо не говорять, але я думаю, що якісь сигнали про це вони надсилають різним людям. Оце більш серйозно. А коли людина, яка не належить напряму до президентської команди, дає такі поради, і він ще знаходиться в, скажімо так, в конфліктному контексті з іншою впливовою людиною в президентській команді, то це означає, що звільняти Арестовича не будуть. І міняти президент когось в своєму оточенні за порадами Авакова не буде. І це не означає, що Аваков отримує якусь посаду. Всі ці чутки, що Авакова можуть там кудись призначити, я можу сказати з високою вірогідністю, це не відповідає дійсності. Зрозуміло. Пане Володимире, ну дивіться, ну цю тему ще ж не тільки рознесуть в українському інформаційному просторі, а й в російському, до прикладу, так? Ну от, що зараз є речником пан Арестович, ну це ж уже іміджева зовнішньополітична. Ну так що. Слухайте, в російському інформаційному просторі не інші речі звертають увагу. Угу. Їм менш цікавий пан Арестович. До того ж, треба розуміти, що в Росії і Арсена Борисовича не люблять. В Росії проти Арсена Борисовича є кримінальні справи, і для Росії
Арсен Аваков набагато більший ворог, ніж Арестович. Ну, хто там для них Арестович? Ну, так, він речник в ТКГ. ТКГ зараз працює, що називається, ні шатка, ні валка. Особливих результатів немає, там стагнація переговорного процесу. Арестович на переговорний процес не впливає. Там впливають інші люди. І тому я не думаю, що там Росія цим скористається. Ну, це такі, я їх називаю воєнні політичні периферії. Нічого особливого, ніяких великих політичних наслідків не буде. Але сама ситуація показова. Я ж кажу, от повернення Авакова, інформаційне повернення. Ми ще не знаємо, що буде далі. До речі, я не згоден з тезою, що там на старті політичні сили, які готові перехопити владу. Жодної такої політичної сили я не бачу на горизонті. Нової. Всі старі. По рейтингах, всі, хто брав участь в президентських і парламентських виборах 2019 року, от вони залишаються рейтингово. Жодна нова політична сила не має серйозних рейтингів і немає якихось нових гравців. Є лише натяки на новизну, але новачків якихось серйозних, які готові не то, щоб взяти владу, готові просто включитися в боротьбу. Ми їх просто навіть не бачимо, що називається, воочі. Ну, у нас ще й кампанія передвиборча не розпочалася, ще маємо час. Дякую. І не буде. Я можу вас розчарувати, ніякої виборчої кампанії найближчим часом не буде. А це вже сумно, бо ми любимо ці процеси обговорювати, принаймні, в студії. Я теж люблю, але така реальність. Так. Дякую вам, гарного дня, ми принагідно вам бажаємо. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру політичних досліджень ПЕНТА, до нашої розмови доєднувся.